Доброго вечора. Мене звати Любомир Ференц і ми продовжуємо вечір на телеканалі АТР. І розпочинаємо із головної новини дня. Директором Державного бюро розслідувань став Роман Труба. Таке рішення ухвалила сьогодні комісія з обрання керівництва ДБР після проведення рейтингового голосування за кандидатів. Кандидатуру Труби підтримали 9 членів комісії, а це означає усі, тому що всіх їх на загал було 9. І зараз з нами на зв'язку є Микола Паламарчук, народний депутат України, член конкурсної комісії з обрання директора ДБР. Доброго вечора, пане Миколо. Чути нас? Доброго вечора. Гарно вас чую. Перше запитання. От комісія одноголосно віддала перевагу Романові Трубі, маловідомому керівникові департаменту ТОВ юридична компанія «Сектор права», що минулому працював в системі ГПУ. Чим взяв, і в тому числі вас, Роман Труба? Ну, по-перше, треба дивитися, як хто голосував, і що комісія віддала це, чи я віддав голос, я вам скажу, що я віддав голос тільки за нього. Я віддав голос ще за 7 людей, які бачу керівниками. Я зразу окреслив, як в мене ще до цього брали інтерв'ю, сказав, що в мене є, як кажуть, 6 керівників, які мене показали гарні знання, і таке інше, які мене влаштовують саме. Я буду за них голосувати. Я за них всі голосував. Хто голосував, кажуть, кожен із членів комісії, мені це невідомо, тому що кожен відповідає за свої дії і чому. Я скажу, що я бачив багато сильних керівників на цій посаді, у тому числі і якраз і керівника Труби. Тому я і проголосував, я не проголосував за Магнюса, бачив його такий сильний був керівник. Тому я голосував за Варченко, яка йшла також на персонал. Я голосував за Гершенкова, який міг також бути одним із гарних керівників. Тобто я голосував за тих людей, які мене чути. Ну і голосував також і за Трубу, який сьогодні вже є кандидатом. Ще хтось залишається. Тому що подання буде направлено до прем'єр-міністра. Прем'єр-міністр підготовив своє подання конкурсної комісії, направив його президенту для призначення на посаду керівника державного бюро розслідувань. У червні 2016 року Труба Роман Михайлович, він претендував на посаду заступника директора Державного бюро розслідувань. І чому перекваліфікували, здається, 14 листопада? Тобто він змінив своє претендентство і вже почав претендувати на директора. З чим це пов'язано? І взагалі з юридичної точки зору, чи це можливим було? З юридичної точки зору не тільки він, багато людей писали, і на деякі писали тільки на керівника, а деякі писали на керівника, на першого заступника, і конкурс так і називається. Щодо добору на керівника, першого заступника і заступника. Там, що стосується комісія доступу, тобто до цього конкурсу, то по кожній людині приймалося рішення комісії, і рішення комісія прийняла допустити. І допустили, тому тут немає ніяких питань і з правової точки зору щодо допуску його до якраз як кандидата на цю посаду. Всі називали претендента до останнього скандалу, в якому він фігурує, пана Горощенкова. Чи правдою є ця інформація? Ну, я не знаю, хто називав Горощенкова, я такого не називав. Але якщо ви хочете знати мою особисту думку, то пан Горощенков був у мене також, я за нього голосував, як за кандидата на ДБР. Я рахую, що в нього була дуже гарна програма, він гарно себе показав під час конкурсу. І я голосував за нього. А хто що думав, і хто на кого гадав, на кого ставив, це як кажуть, зоро там. Я відбирав тих людей, яких я бачив, як член конкурсної комісії на кандидатами на ці посади. Дякуємо Миколі Паламарчуку, народному депутату України, члену конкурсної комісії з обрання директора Державного бюро розслідувань. І у нас на скайпі зараз має бути Олександр Лємінов, головний експерт антикорупційної групи реанімаційного пакету реформ. Доброго вечора, пане Олександре.
Доброго вечора. От прокоментуйте взагалі обрання Романа Труби. Так, фактично така темна конячка, і наскільки я зрозумів, з засобів масової інформації, а також з вашої позиції, яка вже вийшла в деяких ЗМІ, фактично це не є найсильніший кандидат. Я б сказав так, професійно ми про нього знаємо занадто мало, тому що це людина з дуже таким сірим минулим. Його біографія покрита таким вуаллю таємниці. Деякі деталі вже спливають, ми вже бачимо, деякі там публікують рішення судів, там, де він фігурував як прокурор. Але за ними зробити якісь там базові висновки стосовно його ролі досить важко. Якщо говорити про його політичну афіліяцію, то у мене виникає сумнів, що він є політично незалежною фігурою, тому що ми ж живемо в Україні і чітко розуміємо, що 9 членів комісії з 9, які представляють дві абсолютно різні політичні сили, Народний фронт і Блок Петра Порошенка, одноголосно голосують за людину, про яку 3 дні до фіналу конкурсу ми навіть і не чули. В чому суть? Скоріше за все, пан Горяченков отримав настільки значні репутаційні втрати після цього скандалу з його нібито роллю смотрящого від адміністрації президента за НАЗК, що в терміновому порядку, ніби пожежна машина, пан Турчинов, наскільки нам відомо, з президентом вирішили перестрахуватись і визначити іншу персону, яка також була в їхній картковій колоді. І цією персоною став пан Труба. Як я писав в своїй публікації для «Дзеркала тижня», пан Труба, як нам відомо, є кумом такого співробітника прокуратури Ігоря Щербаня, здається його прізвище. Він відомий тим, що був слідчим по справі Тимошенко. І саме Щербань привів Трубу до Пашинського. Пашинський, в свою чергу, привів Трубу до Турчинова, а Турчинов вже вів безпосередньо перемовини з Петром Олексійовичем Порошенко для того, щоб узгодити на очільника ДБР безпосередньо того кандидата, який зараз вже буде висунутий президенту від імені Кабміну як очільник ДБР. Що не сказали, ви погодилися з думкою, що він є такою темною конячкою, а також одним із не дуже сильних, не найсильніших кандидатів. Тобто фактично ми можемо припустити, що він буде виконувати роль такого собі фунта, так? Цілком можливо, оскільки за його спиною фігурують відразу 2 сильних прокурорських співробітники. Це Ольга Варченко, що працює в департаменті з розслідування особливо важливих справ у сфері економіки Генеральної прокуратури України, та колишній, до речі, колега Ольги Варченко по столичній прокуратурі Олександр Буряк, що також вважається досить сильним прокурорським експертом, спецом, професіоналом. Я не говорю про їхню спрямованість цього професіоналізму, я кажу виключно про якості як прокурорів. Як наслідок, за відсутності політичної волі, особистих якостей та намагання стати незалежними, Роман Труба може стати дійсно своєрідним пунктом. Ще таке запитання. От 15 червня я дивлюся протокол засідання комісії з проведення конкурсу на заняття посад директора Державного бюро розслідувань. 15 червня 2016 року він претендував на заступника директора Державного бюро розслідувань. Все правильно я говорю, так? І його претендентство змінили, так? Він 14 листопада, здається, вже почав претендувати на очільника Державного бюро розслідувань. Все правильно, я про це також писав в своїй публікації. 15 червня 2016 року в протоколі номер 8 в списку кандидатів Роман Труба фігурує як керівник департаменту юридичної компанії «Сектор права» і претендує виключно на заступника директора Державного бюро розслідувань. Вже в останньому протоколі, який ми бачили від 14 листопада 2017 року, Роман Труба неочікувано стає претендентом на керівника Державного бюро розслідувань. Але я бачив, пояснював один член конкурсної комісії, буквально переді мною в ефірі. Я питав іншого члена конкурсної комісії, у пана Монастирського, як так сталося. Він відповів, що багато кандидатів виявили бажання претендувати не тільки на ті посади, на які вони писали заяви першочергово.
І згодом таким чином змінили свої заяви і претендування вже відбувалося серед таких. Роман Голубутовський, він писав присутність журналістів, до речі, цю заяву. Роман Труба, Георгій Усатий, Олександр Чурсін і Володимир Трофименко. Це ті люди, які переписували заяви і претендували вже на інші посади. А сьогодні в прямому ефірі ми побачили, що навіть пан Геращенко захотів стрибнути в останній вагон потягу, який відходить. Правда, йому не вдалося. Навіть за умови, що він почав претендувати на заступників, йому не віддали ці посади. От для вас стало несподіванкою, що пан Труба очолив Державне бюро розслідувань, бо дуже багато в засобах масової інформації йшла мова про те, що очолити ДБР може військовий прокурор Анатолій Матіос. І навколо його особи найбільше концентрувалися і медіа, і також журналісти. Якщо говорити про весь період конкурсу, то безумовно виглядав досить серйозно Анатолій Васильович Матіос. Якщо говорити про останні 1,5 місяці, то про Матіоса вже ніхто не говорив, і навіть навпаки стверджували, що Матіос не стане в жодному з випадків директором Державного бюро розслідувань. Більше того, є така інсайдерська інформація, що президент заявив, тільки через його труп Матіос очолить ДБР. Як наслідок, ми вже його не розглядали останнім часом як реальний претендент на корону. Догодив президенту Анатолій Матіос чи комусь іншому? Наскільки нам відомо, він зумів пересваритися з дуже багатьма впливовими людьми. Окрім того, в нього така специфічна характеристика, що він не контрольований. Тільки не в сенсі тому, що він аполітичний, а в сенсі того, що він знаходить союзників постійно нових і за інших обставин. Як наслідок не може вважатися довіреною особою тим чи іншим політичним силам на тривалий термін. Саме тому його і не обрали. Екс-парламентар Єгор Фірсов у своєму блозі на сайті «Українська правда» виклав результати тестів. Так? І там цікавим пунктом є результат ізраїльського психологічного тесту на благонадійність. Що це за пункт і про що він взагалі говорить? І для чого його проходять? Integrity тест, насправді, я також дізнався про це з блогу нашого колеги пана Фірсова. Що він означає? Насправді треба з'ясувати критерії, як відбувається це тестування. Мені досить важко стверджувати, що це релевантний спосіб відібрати тих осіб, які претендують на ті чи інші посади. Як насправді поліграф, тому що ми і досі не знаємо, хто ж там серед ключових представників 19 кандидатів, тих, що зрештою залишились і проходили поліграф. Хто ж там з них погорів на питаннях, що стосувалися подвійного громадянства. У нас є інформація, що були і такі. Але повертаючись до цього тесту ізраїльського, не маю інформації, тому стверджувати, що то є релевантним способом, не беру. От взагалі, ви ствердили, так, чи Єгор Фірсов, те, що якщо не проходиш той тест, тобто, ну, ти його можеш пройти, але за результатом цього тесту ти можеш бути визнаний або благонадійним, або неблагонадійним. І от заступниця очільника ДБР, а також очільник ДБР його не пройшли і визнані неблагонадійними. І, мовляв, за кордоном, якщо не проходиш цього тесту, то ти не можеш працювати у спецслужбах. Чи це правда? Я написав в своїй статті, згадав про цей момент і стосовно цього тесту, але написав наступне. В сущности не буду утверждать, что именно это так и есть. Но и вспомнить о вышеупомянутых фактах нельзя. Треба згадувати, треба розуміти, треба знати, що існує такий нюанс, і така була проведена тестування. Але говорити про те, що в Штатах та в Ізраїлі я не берусь, тому що я не знаю, як проводяться відповідні конкурси в Сполучених Штатах або в країні, в якій я дуже часто буваю, в Ізраїлі. Спробую дізнатися, потім повідомлю вже всім засобам масової інформації, наскільки то є важливо. Кандидатура пана Труби, вона була погоджена чи запропонована паном Турчиновим. Це правильно? Очільником РНБО? Так, все, за нашою інформацією, саме так і відбулося.
Питання. Вибачте ще раз. Але тут в мене запитання. Невже президент не при справах залишився? Так, кандидатура Народного фронту, і тоді посаду, на яку претендував один з працівників адміністрації президента, пан Горищенков, втікла від президента. Можемо так говорити чи ні? Можемо говорити те, що представник президента не зайняв ключову позицію Державного бюро розслідувань, а з іншого боку, я більш ніж впевнений, і про що свідчать насправді наші джерела, те, що Турчинов зумів переконати президента, те, що Труба не буде мати таку позицію, яка буде загрожувати президенту. А за Трубою стоять два представника команди президента. І дуже впливові, серйозні, фахові прокурори. При цьому хочу нагадати, що в профільному законі прописано, що деякі рішення Державного бюро розслідувань не можуть прийматися одноособово. Як наслідок, вони будуть відправатися всім керівництвом. Тому хвилюватися президенту поки далеко нема за що. Я думаю, вони впевнені, що це не найгірший варіант, та схема, яка сьогодні в них була реалізована. Лємінову, головному експерту антикорупційної групи реанімаційного пакету реформ. І у нас на зв'язку вже є Єгор Фірсов, екс-народний депутат України. Доброго вечора, пане Єгоре. Доброго вечора. Пане Єгоре, ви виклали результати конкурсних тестів, так, і наводите досить цікавий результат, який не пройшли, можна так вважати, заступниця очільника ДБР, а також і сам очільник ДБР, тобто вони визнані за ізраїльським текстом неблагонадійними. Все правильно? Про що може свідчити цей тест, за вашими даними? Значить, тут я з вашого дозволу трохи поясню громадянам, про що йде мова, бо процедура формування ДБР, вона проходила майже роками, так? І вона була дуже складна. І що усі, хто хотів подати свою кандидатуру, вони проходили певні такі, певні випробування. Це був, наприклад, тест, який складався з галузей кримінального права, щоб виявити компетентність претендентів. Далі це була особиста співбесіда з конкурсною комісією, щоб виявити, так би мовити, адекватність кандидата. Так? І один з тестів – це є проходження спеціального тесту на те, як себе людина буде поводити взагалі на посаді. Так ось, суть цього тесту, після того, як кандидати його пройшли, виявилося, що Труба зайняв останнє місце. І просто за логікою, за законом, всі оці, скажімо так, прегради, які подолали учасники, конкурсна комісія мала обрати найкращих. Тобто ті люди, які пройшли програму, про яку я кажу, це спеціально випробування, про які отримали найвищий бал з того, що вони компетентні і знають галузеве право, з того, що вони отримали найвищий бал конкурсної комісії і так далі. Тобто вони мали обрати найкращих. А так сталося, що Труба зайняв і інша людина, я перепрошую, не пам'ятаю прізвище. Варченко Ольга Олександрівна, так? Заступниця, так, яка очолювала, до речі, відділ в Генеральній прокуратурі, це так званий відділ Кононенко-Гановського. Ось, тобто вона працювала у цьому підрозділі. Оці дві людини набрали найменші результати. І конкурсна комісія обирає їх як керівників. Це нонсенс. Тобто, наче було взагалі проводити ці певні співбесіди, тестування людей і так далі, якщо конкурсна комісія просто вирішила це на власний розсуд. Я перепрошую, але я декілька хвилин висів на лінії, ви комусь, я не знаю кому, задавали питання, чи президент залишився без керівника. Те, що кажуть, що Труба – це людина Турчинова, так, а не людина президента. Я поясню вам, бо в закон прописано таким чином, що цей орган є такий триумвірат, так?
тобто 3 людини приймають колегіальне рішення. Це керівник і це 2 людини, його заступник. Так? Ось. І за моїми джерелами, що до цього часу планували, що людина діючого президента Порошенко очолить цей орган, а 2 заступника будуть від Народного фронту. Але коли стався такий зашкварний випадок з людиною президента, так, з Геращенковим, вирішили зробити навпаки. Тобто людина, керівник від Народного фронту, Труба, так, і 2 його заступника будуть від адміністрації президента, від самого президента Грановського, Кононенка і так далі. Я не знаю, як вони там кулуарно це вирішують і так далі. Але, на мою думку, зараз для нас величезна проблема тепер, що новостворений орган заздалегідь буде виконувати функції фактично адміністрації президента, бо за ним безпосередньо стоять Кононенко, Грановський і так далі. Хто не знає, я просто знаю цих людей, бо я боровся з ними у парламенті і за це мене позбавили мандату. Єгоре, у мене таке запитання. Тобто, фактично, ми можемо вважати, що найпотужніший правоохоронний орган буде підконтрольним. Правильно я зрозумів? Так, єдине, що тут треба сказати, що на щастя для нас, так, цей найпотужніший підконтрольний орган, він починає свою роботу, у кращому випадку, десь у 19-му, а то й в 20-му році. Чому? Тому що це новосоздана інституція, тобто треба, щоб був штат набраний, а це 1500 співробітників, приміщення, устав, підписати президенту потрібно ще це ввести в указ, тобто і так далі, і так далі. Тобто в нас на те, щоб щось зробити, щоб поставити в такі умови цей орган, або переобрати, бо я, наприклад, я думаю, що я буду подавати, зараз я раджусь з юристами, подавати у органи правоохоронні, наприклад, у НАБУ, на членів конкурсу, бо щоб визначити, чим вони керувались, коли голосували за людину, прізвище якого Труба. Тобто, чим вони керувалися? Якщо в них були результати тестів, і один з тестів показував, що Труба набрав найгірший результат, тобто система йому каже, що він недоброчесний, так, і там це написано чорним по білому. Чим вони керувались, коли приймали це рішення? От для мене це не зрозуміло. І я думаю, що тут йде мова про такий зговор. І зговор – це є корупція, коли тіньові особи десь там, я не знаю, де у адміністрації президента домовляються, за кого там треба голосувати, і передають своїм людям, які сидять в конкурсній комісії. Тобто тут треба добиватись того, щоб все було чисто і прозоро. А от в мене таке запитання, а чи була якась кандидатура достойна у цьому списку, на вашу думку? Ви знаєте, я хотів би утриматись від таких висновків. Чому? Тому що, на жаль, я не спостерігав прям там більше року за цим процесом. Я знаю, що Мустафа Найєм, наприклад, слідкував за цим процесом і коректніше, наприклад, спитати в нього. Я почав слідкувати за цим процесом декілька днів тому і поринати в нього і розуміти, що коїться. І тому я написав, виклав ці матеріали, свої думки у соціальних мережах, в блогах, виклав ці документи і так далі. Тому я не можу себе прям назвати людиною, яка за цим процесом споглядала, але я прийшов до висновку, що цей процес, який протягався більше року, також затягувався навмисно. Чому? Тому що, знаєте, так приспати бдительність і громадян, і журналістів, і НГО, які за цим слідкують, і під шумок, як ось сьогодні, прийняти ось таке рішення вигідно там для адміністрації президента і для ще деяких клептократів. Останнє запитання, буквально, Єгоре, 30 секунд. Чому увага з боку суспільства не була такою великою до конкурсу ДБР, як, наприклад, у випадку з НАБУ чи з САПом, Національним антикорупційним бюро чи спеціалізованою антикорупційною прокуратурою? Я вам скажу, що це навмисно так розтягли у часі,
Щоб люди втомились. Розтягували участі, не приймали рішення, відкладали його. І постійно суспільство було таке, знаєте, виснажено цією історією, бо не зрозуміло, коли ці рішення буде приймати і так далі. А ось у такий момент, коли ніхто не очікував, що це рішення буде прийматись, от зараз прийняли, і я думаю, що навіть суспільство, журналісти і ще там багато активістів навіть до кінця не розуміють, що тільки зараз сталося. Дякуємо Єгору Фірсову, колишньому народному депутату України, з яким ми розмовляли про обрання очільника Державного бюро розслідувань. Мене звати Любомир Ференц, і ми повернемося у цю студію вже після новин.